Я би хотів, згідно закону про доступ до публічної інформації, і знаючи, що Тернопільщина згідно з членом Центральної виборчої комісії, звернутися до Центральної виборчої комісії, яка періодично збирається на свій засідання, внести ситуацію в Тернопільській області Центральної виборчої комісії на розгляд на чергове засідання розгляду Центральної виборчої комісії і дати нам відповідь, означає, що ми мали позицію ЦВК. Те, що в нас вже тут позиція зрозуміла, це було значно. Ми хотіли, щоб ще ЦВК показало своє обличчя. Дякую. Якщо буде заперечень, я прошу оформити протокольним доручення сесії апарату обласної ради підготувати звернення до Центральної виборчої комісії з пропозицією проінформувати Тернопільську обласну раду, які дії вживалися чи будуть вживатися Центральною виборчою комісією щодо ситуації, яка склалася по бездіяльності обласної територіальної виборчої комісії. Чому я так сперва говорю про бездіяльність? Тому що це є вже 12 рішень судів, які ми чітко визначили бездіяльність обласної територіальної виборчої комісії. Барто, будь ласка. Немає заперечень?